Доброго дня. Тільки що з мером міста були на зв'язку з президентом, і спілкувалися з ним щодо ситуації в області. Отримали від нього ряд настанов, і він пообіцяв нам допомогти на певних напрямках. Добре оцінив нашу роботу і подякував за патріотичну налаштованість, за те, що ми, слава Богу, у нас немає на території області військової дії, але в той же час ми включилися в процес і по обороні нашої країни. І в нас є хороший діалог з громадянами, нас чують і до нас прислухаються. Це саме головне. Ситуація в області контрольована. На сьогодні за ніч не було виявлено жодних негативних моментів, які б могли впливати на безпеку на території області. Ніч прийшла спокійно. Працівники правоохоронних органів працювали в посиленому режимі, як завжди. Контролюється в'їзд на територію області. На жаль, вже є достатньо великий наплив громадян, які мають бажання, частина з них покинути територію України, а частина з них планує тут залишитися у нас в області. На КПП Нижні Ворота є черга більше 10 кілометрів. Зараз зранку я проводив нараду з працівниками правоохоронних органів, і ми обговорили питання щодо прискорення контролю, збільшення кількості особового складу на КПП Нижніх Ворот та на інших в'їздах на територію області. Вже є значне комплектування військовослужбовців територіальної оборони. Я дуже вдячний нашим громадянам, у нас черги в воєнкоматах, у нас не встигають їх просто оформляти. Тому вже маємо певну кількість людей, яка вже буде йти на допомогу правоохоронцям, внесені служби. Тому з кожною годиною ми покращуємо функціонування правоохоронних органів в плані контролю і надіємось на безперешкодний, більш швидкий заїзд на нашу територію області громадян, які мають можливість, хочуть залишитися тут або покинути територію України. Також є щодо тих громадян, які планують залишитися у нас на території області. На сьогоднішній день вже спільними силами з обласною державною військової адміністрації та територіальних громад ми розселили близько 15 тисяч переселенців. Очікуємо ще таку ж кількість, вже маємо місця і розуміємо, де ми їх будемо заселяти. Прохання до місцевих жителів, ті, які знають вже, що у них на території є переселенці і їм надано притулок, прошу також включитися, допомагати, де можливо, харчами, теплими речами і іншими товарами не першої необхідності, по мірі можливості, як виходить. Але це на сьогодні дуже важливо для нас. Що стосується тих громадян, які мають намір покинути територію України, хотів би зробити таке оголошення, що ті громадяни, які не мають паспорту для закордонних поїздок, а мають тільки внутрішній паспорт громадянина України, можуть і мають можливість покинути територію України через Словаччину. Це в даному випадку митний пост Березний і митний пост Ужгород. В той же час я попросив інших громадян, які мають закордонні паспорта, виїхати в інші пункти пропуску, їх дуже багато. Починаючи пунктами пропуску Румунії, які на сьогоднішній день практично пусті, там немає людей. Це митний пост Дяково, митний пост Солотин. Митні переходи з Угорщиною, це митний пост Лужанка, митний пост Вілок, митний пост Дзвінкове і митний пост Косино, які працювали тільки в день, сьогодні прийнято рішення, будуть працювати цілодобово. Я надіюся, що там протягом дня вирішаться певні бюрократичні моменти і воно буде працювати. Якщо не сьогодні, то завтра там 100%. І також митний пост Селмиці на Словаччині працює з паспортами для громадянина України внутрішніми паспортами. Також митний пост Лужанка, Вілок, я сказав, Косино, Дзвінкове. Що стосується громадян наших мешканців Закарпатської області, яких я був сьогодні на митному пості Ужгороді, дуже їх багато в черзі. Я звертаюся до наших мешканців. Немає необхідності покидувати територію області. У нас на території області на сьогоднішній день відповідно здійснюються всі заходи для безпеки. Не треба створювати
ажіотаж на кордоні, бути, перебувати в цих чергах, створювати собі дискомфорт. Також, виїжджаючи за межі країни, ви їдете в невідоме. На сьогоднішній день ви можете перебувати вдома. Особливо, я так бачу, є там мешканці там, Тячівського району, там, Іршавського району. Немає стратегічного необхідності здійснювати якісь військові дії саме на таких районах. Плюс є прикордонні райони. Я не можу бути гарантом, але звертаюся до щодо якихось там намірів противника, але прошу всім керуватися здоровим глуздом. Дайте можливість тим людям, які йдуть з міст, де ведуться бойові дії, виїхати за межі України. Будьте тут з нами, надайте можливість тим громадянам, які в'їхали на територію області, хочуть тут залишитися, можливість їм допомогти. Тому прошу керуватися здоровим глуздом, не вірити чуткам. Я знаю, що кожен день є якісь в соціальних мережах заяви про те, що може бути бомбардування або ще щось. Нема такого, ми вас будемо інформувати завчасно, завжди. Якщо, не дай Бог, навіть і буде, і можливі такі можуть бути такі ситуації, треба перебувати вдома, а не бігати по вулицям, це як мінімум, або відповідно рухатися в сторону відповідних приміщень, які у вас там підвалені приміщення і бомбосховища. Але наразі немає такої інформації і немає передумов для того. Ми розуміємо стратегічно, що це на сьогодні немає такого важливого значення. Бої ведуться в основному на території центральної та східної України. Що стосується гуманітарної допомоги. Проведено дуже багато зараз зустрічей з представниками закордоння, які мають бажання допомагати Україні. У нас є вже розуміння, як ми будемо здійснювати на території України. І відповідно до постанови Кабінету міністрів, який буквально вчора введено в дію, я як голова обласної військової адміністрації маю повноваження визначати, є перелік товарів, що таке гуманітарна допомога, давати погодження на її ввезення. Тому швидкість буде хороша і по митному оформленню, і всі гуманітарні вантажі, які будуть в'їжджати на нашу територію області, відразу будуть потрапляти. Ну, по-перше, вони будуть на склад, зі складу відповідно вже в ОТГ, і там буде визначатися, яким чином вони будуть передаватися до тих людей, яким вони потрібні. Тільки зранку проводили нараду і говорили з представниками територіальної оборони для їх залучення, тих, хто не хоче їхати обороняти свої домівки на тих областях, звідки він приїхав, значить буде нести службу в територіальній обороні і по обороні Закарпатської області. Тобто зараз буде проводитися робота і вони всі будуть залучатися. Щодо їхньої поведінки, то я думаю, що на сьогодні поліція наділена специфічними можливостями і правами, і відповідно там будуть вживатися дуже жорсткі міри. Ті, хто буде безпідставно підвищувати ціни на продукти харчування, ті, хто буде ставити безпідставні ціни щодо проживання і буде на цьому заробляти, відповідно до закону України про воєнний стан, відповідно до тих можливостей і прав, якими я наділений, на підставі мого розпорядження це майно буде вилучатися і буде передаватися тим громадянам або військовослужбовцям. Доброго ранку, шановні ужгородці, шановні журналісти. Першу чергу хотів би подякувати вам, ужгородцям, таким, знаєте, добросовісним громадянам, які згуртувалися навколо біди, яка зараз є в Україні. В першу чергу ми були вночі на кордоні і зараз дійсно там така напружена ситуація, але в першу чергу волонтери, небайдужі громадяни допомагали, там, як правило, були молоді мами з дітками, допомагали чай, допомагали там, значить, одягом, харчуванням. Значить, дякую медикам, які оперативно направили швидку допомогу. Десь Державна служба надзвичайної ситуації поставила палатку, значить, свій транспортний засіб. Значить, все це працює і ви молодці. Хочу також ще раз попросити, щоб не приносили продукти харчування. У нас є на вулиці Раковці Совине гніздо. Там ми влаштували цілодобовий пункт прийому гуманітарної допомоги. Ми гуманітарно це ми вважаємо як за наш країна, але ми говоримо про цю допомогу, яка в нас в місті. Це цукор, це гречка, це
значить, хліб, печення, мед, чай, ну все, що можемо допомогти, будь ласка, приносьте. Ми з цих продуктів готуємо їжу, це у нас на території колишнього ресторану «Дельфін». Ми ці продукти провозимо туди, там готуємо і розвозимо по місцю розміщення біженців, яких ми зараз розселяємо. Зараз це є вулиця Митна, це гуртожит Національного університету. І це ми робимо оперативно і надаємо цю допомогу. І також я би попросив, якщо є така можливість, наразі зверталися в соцмережах, щоб десь як довезли і гарячі приготовлені свіжі продукти прямо в черзі роздати там людям на кордоні. Прямо по машинах, тому що машини стоять, ну, довго люди стоять, розумієте, і вони вже в такі важкому стані, я маю морально психологічному стані, і це, звичайно, їм допоможе. Тому, будь ласка, приходьте і приносьте. Ці навчальні заклади, які я зараз ще раз назву, це 2 школа, 6, 7, 8, 19 НВК «Гармонія». Також цілодобово ми готові там приймати теплі речі, матраци, ковдри. Якщо хтось навіть принесе ті ж до продукти харчування, ми їх звідти заберемо, перевеземо сюди централізовано на Раковці 2 і потім перевеземо в наш пункт, де ми готуємо їсти, і це допоможе нашим громадянам. Наступне, хотів би звернутися до наших студентів, які проживають в гуртожитках. Вони просто тут перебувають, тому що не хочуть їхати додому. Це з Закарпатської області я говорю. Я вас прошу, поїдьте додому, звільніть гуртожитки, тому що в нас щоденно збільшується кількість бажаючих, не бажаючих, ми їх називаємо, біженців вже сьогодні, які будемо розміщувати в гуртожитках, а вони зараз там проживають, просто не хочуть їхати додому. Тому це ж дуже така, значить, нагальна потреба. Ми координуємо свою діяльність з обласною військовою адміністрацією. Всі структурні підрозділи міської ради працюють цілодобово. Дякую депутатам міської ради, які зготувалися, також по своїм виборчим округам, де вони зготувалися, працюють, допомагають людям, організовано це все робить. Ситуація контрольована, також ми вночі бачили, буквально майже транспортних засобів немає, тому Все працює, правоохоронці працюють, всі служби працюють. Ми сьогодні розвернули медичний пункт на кордоні стаціонарний. Значить, ці приміщення, ті ще не знані в експлуатацію, там підприємці відкрили, щоб там не могли розмістити як і такі пункти обігріву, пункт надання медичної допомоги. І там також організована зараз польова кухня для забезпечення гарячого харчування. Тому ми всі працюємо над тим, щоб наскільки це можливо, комфортно перебували тут біженці з інших регіонів нашої країни. Я хочу звернутися до голів ОСВБ, до управителів багатоквартирних будинків. Будь ласка, обстежуйте покрівлі своїх будинків, щоб на виявлення якихось предметів, там сигналів різних, ви бачили, що зараз пишуть в інтернеті, для того, це такі ставлять мітки для можливого там нанесення якихось ударів. Тому контролюйте, виходьте на горище, якщо десь бачите це на місцях, засипайте землею, знищуйте, щоб цього не було. Хочу заспокоїти, поки що у нас таких предметів на території Закарпатської області не виявлено. І наступне, хотів би я звернутися до власників бізнесу щодо підвищення цін на продукти харчування, обов'язково, це біда. Подивіться, одні люди допомагають, а інші на цьому наживаються. Тому я закликаю, є можливість віддати без всяких націнок ці продукти, щоб люди могли харчуватися. І наступне, проживання. Багато людей приїхало до нас з Закарпаття, з різних, ну, з сходу, з центру України, і зараз телефонують, в них там вимагають непосильні ціни за проживання у готелях, там, у хостелах і таке інше. Тому, будь ласка, віднесіться з порозумінням, тому що зараз наділений голова військової адміністрації більш жорсткішими повноваженнями щодо взагалі вилучення таких об'єктів. Ми поки що про це не говоримо, але не ставте людям ціни. Мені зараз телефонують, телефон гарячий. Будь ласка, з порозумінням віднесіться. Я думаю, ми зараз складемо список, звернемося до бізнесу, так, щоб вони ці речі призупинили, щоб вони не вживали інших таких заходів, які нам дозволяє зараз закон про військовий стан.